10 жовтня члени студентського парламенту гуманітарного інституту організували свято для своїх викладачів та студентів з нагоди відзначення Дня юриста. Це проходило у музичній вітальні нашого університету. Студенти-юристи показали свій хист не тільки до навчання, але й до співу та акторської гри. Я оголошую сьогоднішнє засідання відкритим. Слухається справа по обвинуваченню Вовка у скоєнні злочину, передбаченої частиною 2 статті 115. Я жінка незаміжня. Заробляю на життя тим, що шукаю брудну здобич. Студентів також привітали зі святом завідуючі кафедри правознавства та теорії та історії держави і права, побажавши досягати своїх цілей та стати справжніми професіоналами у своїй справі.